30 листопада – справжнє свято для тих, хто обожнює чотирилапих, пернатих та земноводних. В останній день місяця світова спільнота відзначає День домашніх тварин. Вони потребують нашої уваги та піклування, каже покровчанка пані Тетяна. В її родині на початку Великої війни з'явилась кішка Міла. Вона у нас з'явилась з початком війни. Нам її подарили, вот, і ми не змогли відмовитися від такого маленького комочка. Вот. Вона дуже послушна. Очень ласковая. У нее такая есть интересная привычка, когда она хочет кушать утром, мы еще все спим, она залазит на стол и начинает лапкой все потихоньку сбрасывать. Вот так она нас будет, говорит, вставайте, я хочу кушать. А где эта Миня спряталась? Ку-ку! Евакуюючись з Покровська, Мілу забрали з собою без вагань, адже за цей час вона стала членом родини. Здесь было очень проблематично найти жилье с животными. Самое интересное то, что с собачками брали, а с кошечками отказывались почему-то. Вот. Ну, мы ее взяли с собой, мы живем все вместе, мы очень рады. Знайомтесь, це Брюлік. І ім'я собаки говорить не про вартість тварини, а про її місце і цінність в родині. Пані Євгенія з донькою обожнюють свого чотирилапого друга. Коли я заводила собаку, я розуміла, яка це відповідальність, і що в будь-яких умовах, при будь-яких обставинах він буде з нами. Ну, це як друга дитина для мене. Ой, так, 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 так. Маленький песик з великим серцем. Брюлік став справжньою віддушиною для своїх господарів в цей нелегкий час. Коли він чує вибухи, звісно, він теж, ну як сказати, стресує, він боїться, але моя донечка одразу бере його на ручки, і Брюлік заспокоюється, і донечці стає більш спокійно. Чихуахуа – мініатюрні створіння, і в холодну пору року потребують додаткового утеплення. Тож песик має вже власний гардероб, і, що більш важливо, власні документи. Навіть якщо я виїжджаю кудись на відпочинок на Західну Україну або за кордон, я робила всі документи, підготовлювала для нього переноску і брала його з собою. Михасик зі своєю чотирилапою улюбленицею познайомився 2 роки тому. Чорне кошеня прибилось до будинку хлопчика, і він його підгодовував. Спочатку ми підкармлювали кошку возле дома, а потім, коли наступали холода, ми спочатку перенесли в гараж, потім закривали двері в домі, а потім вже у кошки був в просторі весь дом. Кошку зовут Блейс. Хороша кошка, любить поігратися. Їсть достатньо багато. Мені подобається. Коли Михасик дізнався, що доведеться залишити рідне місто, поспішив до зоокрамнички за переноскою. На новогодні праздники я насобирав гроші і купив переноску кошки, тому що не хотів, щоб вона залишилася в місті. Аби Блейс почувалася у безпеці на новому місці, хлопчик змайстрував для неї будиночок. Евакуюючись з Донеччини, багато хто забирав до нового дому своїх улюбленців. Часом навіть деякі свої речі доводили залишати, а от переноску з твариною чи навіть кілька вивозили. Однак чимало й тих, хто залишив своїх чотирилапих на призволяще. І саме у День домашніх тварин маємо зайвий привід, аби нагодувати таких, або ж допомогти фінансово тим, хто постійно займається справою підтримки хвостатих безхатьків.